політика, враховуючи вже українські реалії? Політологи придумали щось подобне до нашого. Вже політика – це іскусство возможного, політика – іскусство допустимого, політика – це управління розподіленням ресурсів, наприклад, грошей або фінансових потоків. Політика – це участь в ділах государства, політика – це діяльність організації, політика – це всяка програма дій, всі види діяльності по самостоятельному руководству чого-либо або ким-либо. Політика – це іскусство об'єднання людей. Ще політика – ісполнення або стратегія якась по предложенню прав і свобод. Політика – це міри дійства, предпринимаемыми руководящими лицами с целью осуществления мирной идеи в рамках существующих норм. Это по-гречески політика, політики – це государственна діяльність. От слова поліс, город, держава, государство. Одна з сфер людської діяльності, в котрій государство у лиці органів державної власти і їх должностних лиць, а також общественні інститути реалізують свої цілі і інтереси. Научне ізучення політики ведеться у рамках політології, і тому у нас є так називаємо політологи. Іменно це вони виходять на телебачення і заявили всьому українському народу, що хоча українці і русини, котрі формували державу і проголосували за створення української держави, но тепер уже на других референдумах народові не дозволять питання створення держави або розпуск держави. Поняття українських політологів, як самих відсталих у світі, вони не видять, наприклад, державу Чехію і Словакію. Держава Чехословакія зійшлася в місті і референдумом мирно розділилися. Тобто, то робиться в Австрії, в Швейцарії, така ж система у Германії федеративна. Там є своя політика, там є можливість проводити в Австрії кожен місяць референдуми. Місцеві в Україні заборонені. Чому? Політологи, а вони возглавляють голос власті, кажуть, що народ бідненький, слабенький, неграмотний, може хоч що проголосувати. Тобто народ був розумний создати державу, вдати властям у руки керманичство, а тепер уже він безправний. Заключили в концлагер, сиди вдома і нікуди не йди. І так, політика не є опасною, бо політика – це форма, або оптимальна форма діяльності любої структури, любої церкви, любої общини, любої сім'ї. Така наша політика – жити в мирі із сусідами, така наша політика – готуватися літом на зиму, зимою на літо. Така наша політика – свої права сокотити, чужі не нарушати. А потому іменно в совєтське время нагнали страха на людей через фільми. Я вспоминаю такий фільм, де злочинці, бандити завжди в тюрмі казали: «Ти мене не втягивай в політику». Це означало, що всіх людей перепутали. В політику вмішуватися можуть лише окремі особи. Так і в Україні. Видите ли, якщо уніатський священник Августин Волошин був прем'єр-міністром або, як вони кажуть, навіть президентом Карпатської України, якщо римо-католицький священник Фьодор Тісо був навіть теж прем'єр-міністром Словакії, то коли я, як православний священник, став депутатом обласної ради, мною з уніатів казали, а щося вмішать у політику. Або удивительне незнання, нерозуміння історії. Ми, православні, не боїмося, тому що колись обзивали у Києві, що там було політичне православ'я, групи людей, і тим самим розогнали їх. А ведь це були чисті, скромні і благодатні люди, котрі мали в плані захищати просто церкву і православ'я, а їх одганяли. Прийшли тяжкі часи, коли вороги напали,
І тоді спомнили всі, що є народ, який готовий захищати і права церкви, політичними способами. Через Верховну Раду, через те, щоб вийти на мирний протест, що зробила наша Українська Православна Церква, вивела 20 тисяч людей перед лицем президента, а він і не вийшов. А коли туди пішли 100, котрі писали крести, от тим вийшли. Тобто ми розуміємо, почалося врем'я активної політичної роботи усіх громадян України, незалежно від національності і релігії. Кожен громадянин держави має права. Напомню всім мудрецям, хто із вас лишив політичних прав любого громадянина України, наприклад, священника або єпископа? Хто лишив вас? Хто ви такі? Коли кажете, то вмішується в політику. Наоборот, вовремя ми ся не вміщали і много ми проіграли. Врем'я собирати каміння. Так казав мудрий наш цар Соломон. На цьому передача недосказаної завершена. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом святим. Най Бог дасть мир і благословення русинам і русинкам Закарпаття і всім національностям мирно живущих у Закарпатті, а також всьому українському народу, до якого ми нині з уваженням дивимося, в'єдно з ними молимося в єдиної церкві. І напомнимо, не тягне нас в Європу, ми вже там були, а ми хочемо бути вдома, піднімати свою державу, піднімати свою національність, відкривати свої школи, переписувати свої книги, писати стихи, произведення, печатати книжки. Все це ми хочемо тепер усіма силами зробити. Закликаємо всіх наших русинів не бути безучасними, бо у будь-якому випадку, рано чи поздно, совість твоя підскаже тобі. Не спи, требуй своє. Соломон каже, закликайте в гості, не сідай на перше місце, бо можуть тебе попросити піти далі. Ну і не сідай дуже далеко, аби за тебе не забили. Ми прислухаємося до мудрості Соломона і, жив'я у благодаті євангельській, хочемо бути добрими вірниками своєї церкви і добрими громадянами нашої держави Україна. З Богом Святим!